входить в основу цієї кампанії «Безпечне місто» – це те, що ми піднімаємо психологічну гнучкість громади. Що таке психологічна гнучкість громади? Це є фактично, на сьогоднішній день ми є щасливими. Чому? Тому що до нас цю програму перевірили і реалізували кілька країн, які на сьогоднішній день стоять, ну і протистоять так дуже серйозній загрозі. Тобто, з однієї сторони, це є курдський регіон в Іраку, який зараз єдиний, який протистоїть Ісламській Республіці Іраку та Сирії. З іншої сторони, ми маємо Ізраїль. Ну і ми маємо ще інші також приклади, але ці є найуспішніші. І те, що ми будемо навчати, так, тобто як стріляти, як правильно поводитися, як надавати першу медичну допомогу до лікарську, це є лише один пункт, це є підняття готовності населення. Також ця програма націлена на те, щоб підготувати психологічно людей, навчити матерів, сімей, тих, хто зараз, скажімо, хто учасників так, тих воєнних дій, чи ті, які будуть залучені у можливі так, воєнні дії, чи будь-яку роботу, яка пов'язана з військовими діями, як поводитися, як переживати ці ситуації.